Тим часом дружина ще чинного президента Росії змусила знову заговорити про себе і про статки свого чоловіка. І цим ми починаємо огляд найцікавіших кадрів тижня. Світлана Медведєва на час відпустки в Італії орендувала цілий готель. Місцева преса приголомшена і охрестила російську візитерку царицею в термах. У п'ятизірковому Гранд Плаза Ла Пейс графи та царські особи – не рідкість. Утім, ангажувати весь готель досі ніхто собі не дозволяв. Пані Медведєва приїхала в італійську Тоскану із 30 охоронцями. Доки чоловік досиджує останні дні у кріслі президента, його дружина приймає термальні ванни у відомому спа-комплексі. Італійські журналісти ламають голови. Хто за все це платить? Прес-служба російського президента поквапилася відповісти. Світлана Медведєва розкошує власним коштом.